Всім привіт! Зі святами. Сьогодні неділя, робочий для мене, для декого вихідний день. Ай, то таке. З Нового року скупився. Купив ще одну полицю. Ну, все для плуга. Там в білому ящику болти купив, такі як сюди треба. Хімічим польову доску. Польова доска довга. Рішив її, бо думаю, що полиця велика, треба, щоб землі плуга тримала. Ось, цей болт стандартний. От він на цьому плугові. Другий болт десь там, ну його вже не вкручу. Треба буде десь там пластину приварити до башмака, прикрутити тут болта, воно так і буде. Ну, трошки різав, трошки шліфував цю плоскость, в ноль вивів. Отут аж випирає. Тобто це було все тіло відрізалося. Тут трошки більше різати, було менше різати. Тато каже, наварити, бо тому буде зачіплятись. Ну, то вже таке, як на мене, дуже мелочі. Тут буде болт, я казав. Останній болт. І тут це буде розпорка. Отако от звідси сюди розпорка. І тако трудимося вихідних. Болти. Це болт на 14, 10,9. Це на реміж. Цей болт не пише міцність. З такими от двома вусиками. Він на полицю. Це старий. Це болт на 12, 8,8. Це вони будуть йти на грудинку, на долото, можливо десь на польову доску або на леміж, десь там трошки менше ще кину. Ну, це болт. Порівнянні, це на 10. Це два болта, оце от на 12 розчитаний на полицю, а це на 10 розчитаний на полицю. Це наша полиця прикручується, імпортна. Так, це пластиліновий болт. Оцей 8,8. До речі, цього на 14 вони продаються зразу з гайками. І таке. Тож польова доска велика. Рулетка. Рулетки нема. Але вона велика. Сантиметрів, мабуть, 70. Виставляли, дивилися, щоб вона була паралельно ремішові понизові, щоб рівно стояла. Це другий, він вже підготовлений, лишилось тільки так само вирізати під польову доску і зібрати. Цей вже повністю готовий, чисто зібрати. Болти вже все є. І розпорки поробити. Зробити розпорку, це його можна зібрати. Третій болт вже закрутити, позатягувати. Це його можна, теж вже можна збирати. Думаю, сьогодні до вечора зберу два корпуси. Поставлю їх два разом, буду вже дивитися, як воно, що воно. З приплужниками ще не рішив, чи буду купляти верневендовський. Як верневендовський? Аналог, просто червоним покрашений. Чи буду наші хімічити, приплужники то вже таке. Всіх зі святами, всім до побачення.